Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про сумні ритми полідрома на стандартний концерт у Дніпрі з благодійною місією. В гостях нашої студії організаторка концерту Аліна Плеська. Вітаю вас. Добрий день. Пані Аліно, розкажіть про сам неформат та андеграунд-музику українську сьогодні. Неформат.com.ua – це сайт, музичне видання про андеграунд-музику, про некомерційну музику українську. Ми пишемо статті, рецензії, огляди якісь, новини музичні, також робимо концерти. От цей концерт, який ми анонсуємо сьогодні, чим нестандартний він і що саме на ньому буде представлено? Нестандартне поєднання музики, тому що ми маємо два гурти. Перший – це паліндром, це такий хіп-хоп, але дуже музичний, такий красивий зі Львова. А також ми маємо гурт White World, які з Одеси, які грають блек-метал, важкий метал, але з саксофоном, тобто теж таке трошки дивне поєднання для подібної музики. І, в принципі, поєднання хіп-хопа і метала – це для нас цікаво, мені здається. І також обов'язково хочу зазначити, що це благодійний концерт. Тобто гроші прибуток з концерту ми відправляємо на підтримку ЗСУ. Як саме прийшли до такого висновку об'єднати такі два гурти і тим паче різного, можна сказати, стилю направлення із такими музичними інструментами? Чому вирішили? White World не грали в Дніпрі, верніше, вони один раз грали, але то так, для друзів було давно, а от паліндром вже не вперше в Дніпрі, і люди його знають, люди на нього ходять, і я думаю, що йому тут подобається, якщо він сюди їздить. От, і я знаю, що вони друзі між собою, паліндром Степан і хлопці з White World. Тому ми подумали, а чому б не ризикнути і зробити так, щоб люди якби і прийшли на паліндром, або вони його знають, і послухали White World, тому що це дуже унікальний проект, і вони в Європі відомі, а у нас ще якось отак, потрошку. Буде можливість дізнатись більше. Так. Хочеться більше й знати про самі гурти, скільки вони взагалі існують, коли набули цієї популярності, який загалом стиль виконавців. Угу. Паліндром взагалі це був гурт «Глава 94» називався у Львові, якщо я не помиляюся. Це такий був гостросоціальний реп на всякі соціальні теми, про Україну, там, про все інше. А в 2019-му, знову ж таки, якщо я не помиляюся, Степан вирішив зробити ще сольно таке, от йому хотілося щось послухати, і він ніяк не міг знайти от під настрій щось послухати, і вирішив робити це сам. І це хіп-хоп, це реп, але він такий більш м'який, якийсь такий рефлексія, от його якісь там почуттів, переживань. От, а White World – це гурт з Одеси, їх зараз п'ятеро, вони там трошки міняли склад раніше. В них вже вийшло декілька альбомів, вони підписані на французький лейбл. Вони турили Європою вже і мали от в цьому році їхати на один з величезніших фестивалів європейських Roadburn, але через, понятно, вторгнення, через війну вони не змогли цього зробити. І вони грають оцей такий авангардний блек-метал, скажімо так, тому що там саксофон, який додає, звісно, цю ізюмінку, родзиночку. Теж останній альбом в них теж на такі рефлексії на рахунок війни і от на такі теми важкі доволі. Але все красиво, всі гарні. Це хлопці, якого гурту? Це White World, так. Це, певно, фото з якихось зйомок кліпу, чи Ні, це просто їхні... була зйомка, це паліндром. Це просто була зйомка, вони робили для промо-фотографії. Чи складно було організувати це все? Це ж різне вподобання, там, стиль, музика, світло. Як це все було технічно? Складно. Ми ще не знаємо, як це буде технічно, тому що концерт тільки от буде. Але так, трошки складно, тому що в Дніпрі, на жаль, дуже мало концертних площадок, от саме під якийсь такий формат металу, якогось року. Тому, спочатку ми стикнулися з проблемою того, що нема площадки. Потім, коли знайшли площадку, вони там теж не одразу хотіли, тому що бояться, що дуже важка музика.
От, але ну, більш-менш ніби порішалі. Так що, в принципі, да. А з музикантами комунікація не складна, тому що всі один одного знають, і ми, як музичний портал, вже про них теж весь час пишемо. Це наші, можна сказати, друзі. Тому да, з музикантами проблем нема. До Дніпра Степан приїжджає з презентацією нового міні-альбому «Найліпші питання собі», що виходить буквально сьогодні, за кілька днів до події, саме сьогодні. Так, він буквально годину тому вийшов. От так, от розкажіть, будь ласка, що увійшло до цього міні-альбому, що там буде презентовано? Я, чесно кажучи, ще його не послухала, тому мені важко відповісти на це питання. Але я знаю, що Степан ще більше так в лірику, от він зараз трошки, мені здається, якісь дуже особисті переживання рефлексує. Тому мені здається, що альбом має бути такий трошки депресивний. Але я ж кажу, що я ще його не послухала, я не встигла, тому це моє припущення. Я не можу сказати точно. Зрозумів. Ну, певно, відбиток війна теж якісь корективи вносить на творчість виконавців. Конечно. Звук Wild World не типовий для української метал-сцени. Розкажіть, в чому його особливість зараз? Ну, я почну з того, що хлопці дуже сильно, дуже заморочуються над своїм звуком. Вони дуже хочуть, щоб було якісно, щоб було класно, щоб це прямо чіпляло. Ну, і знову ж таки, саксофон. Yeah. Саксофон, мені здається, грає дуже велику роль. От, і в принципі, у них такий звук, знаєте, він такий нуарний трохи, теж такий, можеш собі щось нафантазувати, поки слухаєш. Доволі цікава музика. Ну, це поєднання постблеку із саксофоном, так, джазовими вставками, а від минулого щось постпаку, так? Так, там трошки є таке. Пані Аліно, розкажіть, яка тривалість концерту і скільки квитків уже ви розкупили? Ну, у нас продано зараз десь приблизно половина квитків. Ми ще розраховуємо, що на вході будуть докупати люди, тому що по нашому такому досвіду дуже часто, дуже багато хто зараз купує на вході, тому що вони трошки дорожчі і ну, люди, якщо мають змогу, вони хочуть віддати більше грошей, тому що це більше грошей піде на ЗСУ. От, тривалість десь години три, мабуть, плюс-мінус буде. Ну так, щоб з перервою, може, якщо з перервою, то може 4, але не більше. Зрозуміло. В чому от благодійність? Ви зазначили передача всіх зібраних коштів на допомогу ЗСУ. Це завжди так відбувається? Чи це ви вперше так будете робити? І як ви, можливо, контактуєте з кимось із хлопців, з наших захисників і якісь потреби вже знаєте? Так, ми спочатку вторгнення, ну ясно, ми спочатку взагалі не робили ніякі концерти. Вже почали десь, перший, по-моєму, у нас був у вересні 22-го року. Ми вирішили зробити отакі благодійні, у нас був теж великий концерт. До речі, теж White World виступали якось, але в Києві. І ми зібрали тоді близько 60 тисяч, якщо я не помиляюся, і зрозуміли, що в принципі так можна робити. І у нас є теж наші друзі, є фонд, який займається саме забезпеченням музикантів на фронті, називається Musician Defense Ukraine. І ми зазвичай якусь частину цього грошей зібраних віддаємо їм, а також розподіляємо, дивимося от по музикантах кому що треба, по якихось знайомих, може там хтось нас просить. І ми отак розподіляємо. Суми бувають дуже різні, тому що ми робимо концерти, в принципі, ну майже по всій Україні. І буває таке, що може там 5 тисяч бути прибутку всього лише, а буває, от ми зібрали, наприклад, нещодавно 150 тисяч з одного концерту. Тобто залежить від місця, від гуртів, від публіки, від всього. От, і гроші отак завжди розподіляємо. Також ой, щось хотіла сказати і вже забула. Що придбали на ці кошти зібрані? Чи, можливо, просто передали як фінансову допомогу і хлопці ми, самі собі купували? Да, ми передаємо зазвичай саме як фінансову допомогу, але от фонд вони прямо цілеспрямовано займаються забезпеченням. Тобто от поступає, там треба тепловізор, вони купують цей тепловізор, там треба прилад нічного бачення, треба шолом. Ну, від мілочей взагалі до такого максимального. От, я теж, ну, можна сказати, волонтерка, я теж зборами займаюся, бо друзі теж на фронті. І от мені теж там трошки давали гроші з цих концертів, я там придбала от прилад нічного бачення. І, ну, тобто, весь час це відбувається насправді. Хто музика поєднує, то... так. Так, звісно. Ось, яка вартість квитків на цей концерт і скільки плануєте зібрати, на що саме вже знаєте, чи це також буде просто фінансово спрямування? Вартість була у передпродажу 350 гривень, зараз 400, в день концерту 450.
Поки що ми не знаємо, ну, тобто частину обов'язково ми оцей фонд будемо передавати, ми це робимо кожного разу. І будемо дивитися по нагальних, у кого будуть запити, і там вже розподіляти. Ну, сподіваюся, що багато зберемо, але перший раз такий концерт в Дніпрі, тому не знаю. Тут не можемо згадати, це важко. Очікування. Чи важко взагалі зараз під час війни вести таку творчу діяльність, організовувати такі подібні заходи, і з якими складнощами, зокрема, стикаєтесь? Угу. Так, звісно, важко, тому що, по-перше, морально трошки важко, ну, бо цей тягар того, що там хлопці і дівчата на війні прямо в окопах, а ти тут сидиш собі на концерті. Ну, це якось теж трошки. Але, ну, маємо все ж таки цю благодійну місію, тому трошки це намагаємося якось балансувати. Проблеми, ну як, це не те, щоб проблеми, але, в принципі, українська оця андеграунд-музика некомерційна, вона на той некомерційна, вона не дуже прибуткова. І от коли ми до вторгнення робили концерти, ми намагалися музикантам хоч якийсь там гонорар заплатити, щось. А зараз виходить, що музиканти, вони не беруть грошей ніяких, тобто вони просто на своєму бажанні, от на цьому ентузіазмі допомогти. Їздять. Ну, єдине, що от ми обов'язково там проїзд оплачуємо. Ну, тобто це якісь такі витрати теж організаційні. Якщо потрібно там переночувати, ну, квартира, там якась їжа. От, але гонорари ніхто не отримує. Так само і ми собі гроші ніякі не беремо. Це абсолютно наше таке теж волонтерське заняття. Тому, да, проблема в тому, що тільки от музика як ніби починає розвиватись, і вже може вийти на якийсь більш-менш комерційний рівень, і тут вторгнення, і все знову відкачується назад. Тому, да. Але є і плюси насправді, бо люди дуже нормально так ходять зараз, вони хочуть підтримувати, їм цікаво, вони слухають, вони цікавляться. Ну і донатять гроші, це найголовніше. До речі, в обох гуртах хлопці, так, і хлопці призовного віку. Чи приходили, можливо, їм повістки, і, можливо, змінювався якийсь склад гуртів? Ні, ніби повістки не приходили, наскільки я знаю, тому ні, змін не було. Причому Степан раніше взагалі був сам, потім там з одним гітаристом він взяв, а зараз у них вже повноцінний гурт, теж їх 5 людей, тому, ну, поки так. Сподіваюся, що концерт відбудеться. За вашими прогнозами, пані Аліно, що ця музика, сам цей концерт, виступи виконавців дасть нашим глядачам, дніпрянам, гостям міста? Я думаю, що це дуже гарний шанс відкрити щось нове для себе, тому що не так часто в Дніпрі відбуваються такі от концерти, по-перше, таке цікаве поєднання музичне, по-друге, от знову ж таки, повторюся, White World, вони відомі в Європі, вони тури їздили, вони мали виступати на великому фестивалі. Тобто це гурт вже трошки, ну, він би міг бути вже трошки вищий, ніж андеграунд, але у нас якось так культура, ну, трошки ще поки підхромує, тому це шанс дізнатися про щось нове і послухати трошки іншу музику. Ну і так само задонатити гроші, звісно. Чи відомі вам подальші плани гуртів? На жаль, їх сьогодні немає. Можливо, вони десь виступають зараз, як я розумію, і десь їздять. Можливо, тури якісь у них і щось нове вони готують для публіки. Так, зараз от White World в Дніпрі буде якраз заключний концерт. Сьогодні вони виступають в Чернігові, завтра в Києві, з Києва їдуть сюди. От Степан теж пару концертів зараз давав, до речі, теж з White World, стається в Тернополі, якщо я не помиляюсь. Да, або в Рівні, не пам'ятаю, ну, десь так, теж давав. І зараз, знову ж таки, у нього сьогодні, по-моєму, в Києві великий концерт, теж презентація цього альбому його нового. Так що, да, турять, збирають гроші. До речі, от ви зазначили, що тривалість концерту близько 3 годин. Угу. Як з безпекою? Чи є там укриття? Як буде перериватись чи ні виступи під час повітряної тривоги? Ми завжди, так, якщо відбувається повітряна тривога, ми завжди зупиняємо концерт, обов'язково попереджаємо, що повітряна тривога, прийдіть в укриття. В Києві у нас просто частіше всього, у нас такі дві основні площадки, на яких ми робимо концерти, і вони підвальні, тому там це трошки безпечніше. Тут заклад поплавок, це він на відкритій місцевості, тому біля води, тому, да, тут будемо зупиняти в разі тривоги, обов'язково. Скільки там взагалі глядачів можна розмістити? По-моєму, біля 300, але, можливо, більше. Я трошки не впевнена. Да. Ну, квитки ще купують, так? Так, купують кожен день. Да. Анонсуйте концерт, коли саме він буде, запрошуйте глядачів, слухачів на нього.
Так, концерт відбудеться цієї неділі, місто Дніпро, клуб «Поплавок», «Мюзик Холл», початок о 18:00. Концерт благодійний, весь прибуток з концерту піде на потреби ЗСУ. Виступає «Паліндром» міста Львів і «Вайтворд» міста Одеса. Так. Десь ті, хто будуть глядачами, слухачами на цьому концерті, вони зможуть побачити, що саме військовим придбали за ці кошти або що вони отримали після цього концерту? Так, ми обов'язково після кожного концерту робимо звіти. Ми звітуємо, куди, скільки переслали грошей. Обов'язково. Це у нас вже така традиція за ці півтора року. Да, так що, звісно, це в соцмережах завжди ми постимо. Чи не плануєте подібних концертів найближчий час у Дніпрі ще? Ми саме ні, але я знаю, що в жовтні буде 4 концерти в іншому місті. Ну, в смислі в Дніпрі, але в іншому місці. Теж от таких андеграунд-виконавців приїдуть з Харкова, з Києва. Так що будуть 4 концерти в жовтні. Але це не ми організовуємо, це просто теж наші друзі. Після виступу хлопців, можливо, буде якась прес-конференція, чи будуть роздавати автографи, чи можливість фотографуватись із своїми прихильниками? Так, завжди, якщо хтось хоче з прихильників фотографію, або поспілкуватись, або автограф, або що ж, хлопці завжди лишаються, завжди це є така можливість, без проблем, підходьте, просіть, все ок з цим, так, чи вони подобається їм взагалі наше місто Дніпро, Дніпропетровщина, які відгуки від них чули про нас? Ну, я вам так скажу, «Вайтворд» самі хотіли дуже тут пограти, тому вони приїжджали, просто бували в місті, тому я думаю, що так, раз самі хотіли, так. Ну як же. От, а Степан Паліндром, вони, я ж кажу, що він вже втретє, якщо я не помиляюсь, так що, в принципі, теж, я думаю, що все в порядку з цим. Дякую. Давайте ще раз нагадаємо, коли, о котрій. Концерт. Ага. Неділя, 18:00, клуб «Поплавок». Ця неділя, 24 вересня. Так, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про сумні рими «Паліндрома», нестандартний концерт у Дніпрі з благодійною місією. В гостях нашої студії була організаторка концерту Аліна Плеська. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».